Отже, щойно ми вже мали можливість показати карту нашим глядачам, але без, власне кажучи, детального пояснення, що відбувається, важко щось зрозуміти. Як ви нині опишете ситуацію біля Часового Яру? Вона дуже складна. Ворог не просто... Ну, розумієте, ця локація, вона є ключовою для того, щоб відсікти все угрупування. Там, після Часового Яру таким балконом вгризаються в окуповану територію. І для них це не просто ключове, там, чи як. Це очевидно стратегічний намір, який вони будуть здійснювати. Зараз вони здійснюють його дуже потужно. Це не носить такий принциповий характер, там, як до дня народження чи до інших дат. Вони намагались там Завдіївку і Бахмуту. Але застосовують дуже велику кількість живої сили, техніки, авіація, КАБи. І розуміючи, що у нас тимчасово зараз є дефіцит всього, вони намагаються використати цей момент. Щодня відбуваються десятки штурмів по різним локаціям, але там концентрацію, умовно кажучи, в одному Дніприщині, в цих квадратах. І ситуація дуже непроста, м'яко кажучи. Звісно, наші сили, всі герої, незалежно від підрозділів, всі стоять твердо, там відбуваються дуже затято і завзято, але цього недостатньо, тому що є дуже виснажені підрозділи, скажімо так, недокомплектовані, і вони можуть там на деяких ділянках не витримати, це людський фактор. Там, деякі позиції ворогу вдається час від часу займати, використовуючи ці навали за навалою. Бувало таке, що там десятки штурмів на добу. Ну і звісно, що вже коли там всі захисники на позиціях поранені, вони вимушені відходити, відтягуватись там на запасні на нові позиції. І ну, така ситуація. Зізнаюся чесно, одразу звідки почерпнула таку інформацію, не знаю, наскільки вона може бути достовірною, якщо йде мова про російські ресурси, російські телеграм-канали, про те, що, мовляв, на цьому напрямку для захоплення Часового Яру вони зараз накопичили більше, аніж 100 тисяч живої сили. Як ви можете прокоментувати це? Приблизно, чи є якісь оцінки того, скільки зараз там окупантів протистоять нам на цьому напрямку? Можливо, плюс-мінус. Я не готовий коментувати точні цифри, немає там точних розвідданих. Або вони є там на вищому рівні, у нас простіша робота, нам треба всього-навсього там тримати ту ділянку, яку довірили. Але пожвавлення і ті втрати, які несе ворог в техніці, в людях постійно, от вони не наводять на думку, що у них є дуже великі резерви, тому що, ну, вбивають їх дуже великі кількості. В цих штурмах вони втрачають багато людей і техніки. Вони пробують комбінувати, десь пробують мінні поля там проходити просто піхотою. Відповідно, поки та піхота добіжить до наших позицій, їх там в крайньому випадку десята частина лишається. Потім пробують підвозити десант, там, де можуть вони там прорвати якісь там мінні загородження, там на бронетехніки пробують скоротити час підскоку, скинути десант в окопи безпосередньо. Тож така тактика була у них. Частково вдавалося, частково навпаки знищували ту бронетехніку разом з десантом. Ну, де війна? Війна серйозна, війна така. Тут дуже непроста ситуація. І в чому особливість, ще підкажіть, будь ласка, тамтешньої місцевості? Чи є там панівні висоти? Бачимо по карті, що якихось серйозних водних артерій, яких би їх надовго затримали, там немає. Але все-таки Часів Яр – це більший населений пункт, ніж той же Бахмут та Авдіївка. Тому який вигляд бій буде мати там? Чи є щось, що може їх зупинити? Чи є щось те, що може нам дати додатковий час, поки ми зможемо контролювати ворога? Чи місцевість в цьому особливо не сприяє? Мова йде просто про міську забудову.
Ну, наш підрозділ свого часу воював в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в Бахмуті, в полях, під Горлівкою, на різних позиціях і зараз. Тобто, розумієте, да, там бій в місті, він з точки зору там, перекриття артилерії трошки легший для піхоти, бо більше, ну, є де більше укритих, підвали, там, будинки і так далі. Бій там на відкритій території, він має іншу специфіку, там треба більше вкапуватись, треба покривати піхоту і так далі. Я вам скажу, що складки місцевості, водяні перешкоди – це всього-навсього елементи, які враховуються в плануванні оборонних чи наступальних дій, не більше. Тут в іншому питання. Тут, щоб їх не просто можна, їх зупиняють і трамбуємо їх, повірте, нам не то, що не соромно. Я на сутки декілька днів назад ходив задоволений, тому що рекорди ставили. Бувало там за ніч там, десятки техніки палили і там, вже не рахуємо чужу силу. Але це все одно болить, тому що зараз, щоб зупинити ворога, треба боєкомплект достатньо. І засоби, і, ну, там, артилерійські, міномети, які є з вони не... На жаль, втрачається якість зв'язку. Практично не почули вже завершальні слова ваші, пане Петре. Хотіла б ще на завершення уточнити тоді, що стосується нашого артилерійського забезпечення. Також натикаюся на статистику, що співвідношення сил в цьому сенсі зараз приблизно 1:5. Прокоментуйте, будь ласка, можливо, ситуація навіть гірша з нашим забезпеченням артилерійських снарядів. Так і є. Проблеми є. Проблеми. От, власне, з цього витікають ці проблеми, що мова не йде про складки місцевості чи про там тактику. Мова йде, що щоб таку кількість ворога зупинити, знищити, треба певна кількість боєкомплектів і, власне, засобів, які його використовують. І того вкрай мало. Тому відсутність боєкомплекту заміняється героїзмом піхотинця. А це болить, і це неправильно. Ну, ось і це. Така ситуація. З іншого боку, ну, є така ситуація, і в такій ситуації працюють сили оборони. Ніхто там не панікує, ніхто там не там, кричить зрада. Ну, працюють в тиші. А буде більше ВК, погонимо їх назад. Буде менше ВК, будемо заміняти його, як зараз, системами FPV враження і іншими всякими тими, що придумали при відсутності стандартних штатних боєприпасів. Дякую, пане Петро. Я розумію, що в такій ситуації вже й важко знайти якесь притомне питання для того, аби якимось чином підбадьорити. Лишається лише дякувати вам, бажати міцного здоров'я, бажати вам витримки. І щоб ось ті сподівання, які ми покладаємо на країни, які помітили, що активність час знизилися і починають потроху буде щось шукати, що вони трошечки активніше будуть цей процес організовувати, тому що інакше, чесно кажучи, якось аж важко знайти посил, з яким щонебудь питати, коли розумію, що ви і ваші побратими в такій складній ситуації. Ну що ж, я бажаю, щоб ми на іншій ноті надалі говорили про час і в'яр, щоб ситуація змінювалася на краще, хоча дуже важко почерпнути якісь внутрішні аргументи з цього приводу. Але у вас віримо. Сили вам, натхнення, величезна подяка і за вашу роботу, і за те, що знайшли час, долучилися нині до нашого ефіру. Петро Кузик, позивний апостол, командир 3-го батальйону «Свободи» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. Як бачите, знову йде мова про людей, які готові стояти, які готові вистояти. Не готові тільки ті, хто може допомогти поки що зі снарядами.